6 російських літаків Су-24 та Су-34 знищені, ще 8 уражені. Наслідки вибухової ночі на аеродромі Морозівськ 5-му каналу повідомили власні поінформовані джерела. Масована атака дронів – це спільна спецоперація СБУ та підрозділів Сил оборони України. Уночі Московію масово накрили безпілотники. Загалом по об'єктах випустили понад півсотню дронів. Під ударом опинилися 3 військових авіабази. Вибухи були у Енгерсі та Єйську, але найгарячіше було у Морозівську, що в Ростовській області Ерефії. Тамтешній губернатор заявив про понад 4 десятки повітряних цілей. Їх нібито вдалося приземлити російські ППО. Московити тим часом нарахували понад 60 вибухів. Морозівськ – це одне з найбільших російських литовищ. Там дислокуються ворожі бомбардувальники. Напередодні на аеродромі перебували близько 2 десятків літаків. Супутникові знімки оприлюднили розвідувальні спільноти. Дроновий наліт неабияк сполохав московитів. Бідкалися, що небо палало всю ніч поблизу авіабази. Московитам заборонили зупиняти автівки і робити світлини. А ще в нічному нальоті на Росію взяла участь нова інженерна розробка – музичний дрон. Тепер безпілотники розважають московитів не лише вибуховими феєрверками. Дрон з музикою. Бачили коли? Сильно. Вибухало вночі у російському Курську. Влада звітує про роботу протиповітряної оборони, а пересічні московити відчули її наповну. У місті спалахнули одразу кілька пожеж. Блін, як швидко все це. Дом горить. Атак на військові об'єкти в Росії буде більше, а долітати дрони будуть якомога далі, прогнозує представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Заяву озвучив в етері загального телемарафону. Бачили всі, що добрі літальні об'єкти долетіли в цей чудовий день кілька військових об'єктів на території окупованого Росією Татарстану. І так мова йде саме про військові об'єкти. За попередню інформацію, уражена підприємство із збору шахідів, або яких на Росії чомусь називають гірані. І там є значні руйнування виробничих потужностей і ускладнене продовження роботи підприємства. Це добрі результати і прекрасно. Ми всі цьому пораділи. Я думаю, що подібні радощі будуть і в майбутньому також. І радіус їхній буде також збільшувати. За Урал і навіть за Полярне коло вже незабаром туди зможуть долітати українські далекобійні дрони. Такого висновку дійшли фахівці німецького видання Bild. Зауважили, дальність дії українських дронів постійно збільшується. Про це свідчить і нещодавній удар по цілях у російському Татарстані, а це за 1200 кілометрів від українського кордону. Однак і це не межа. Вже цьогоріч на озброєнні Збройних сил стануть безпілотники, які б'ють на 2000 кілометрів. Вони компенсують брак ракет середньої і далекої високої дальності, але загрози для Росії на цьому теж не закінчуються. Дрони з дальністю польоту у 2,5 та навіть 3 тисячі кілометрів скоро поставлять на конвейер. Розробкою моделей опікуються провідні українські військові підприємства. Зокрема, конструкторське бюро «Луч» представило дрон «Сокіл-3000». У перспективі він зможе дістатися навіть Мурманської області Ерефії. Там загарбники тримають понад 8 десятків військових баз, серед них литовище «Олен'я». Це місце постійної дислокації стратегічних бомбардувальників Ту-95. Саме з них Росія постійно обстрілює мирні українські міста. 14 окупантів загинули, ще 7 поранені. Сили оборони України підсмажили ворожі укріплення на південному напрямку. Там росіяни зводили фортифікації пункт управління. Війці 73-го морського центру сил спеціальних операцій помітили московитів і передали координати ракетно-артилерійському підрозділу. Вогонь з гаймарсів не забарився, і загальні втрати супротивника разом з ліквідованими склали понад 2 десятки кремлівських вояків.
Російська армія втратила вже понад 445 тисяч загарбників. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні знешкодили ще 860 росіян. На брухт перетворили 15 московицьких танків, ну і понад 70 броньованих машин. Знищили півсотні артилерійських систем ворога і ще три реактивних системи залпового вогню. Спопалили також засіб протиповітряної оборони РФІ. Не долетіли до своїх цілей три десятки ворожих безпілотників. І понад 60 автомобілів більше не послужать окупантам. Також у росіян ще мінус 4 одиниці спеціальної техніки. Загарбники сунуть на Бахмутському напрямку. Там окупанти атакували три десятки разів. Українські захисники дали відсіч ворогу, повідомляє Генеральний штаб. Бої не вщухають і на Новопавлівському напрямку, де Збройні сили відбили два десятки ударів загарбників. На Херсонському відтинку фронту росіяни здійснили 5 безуспішних атак. Також невдалими для кремлівського війська були 4 штурми на Лиманському, 2 на Авдіївському і ще 4 на Оріхівському напрямках. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по 2 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 артилерійських системах, радіолокаційній станції, станції радіоелектронної боротьби та 2 засобах протиповітряної оборони російських окупантів. Шукаємо ППО в кожному куточку світу, і в цьому Україні допоможе Німеччина. Лише напередодні міністр закордонних справ говорив про понад сотню комплексів «Петріот», які мають союзники. А вже сьогодні системи почали шукати в інших країнах. Про зустріч з НАТО у Брюсселі і про перспективи російського наступу. А ще маємо нові погрози, озвучені Москвою у бік Парижу. Докладніше в матеріалі Олексія Пасака. Розмова із прихованими погрозами. Вперше за півтора року телефоном поспілкувалися міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню та російський міністр нападу Шойгу. Офіційний Париж заявляє, що розмова стосувалася винятково протидії світовому тероризму через напад у підмосковному Крокус Сіті Холі. І поки Франція офіційно засуджує теракт, на Москві продовжують запевняти, що до цього причетний Київ та невідомі західні куратори. Шойгу навіть заявив співрозмовнику, цитата, «Сподіваюся, що за цим не стоять французькі спецслужби». На такі закиди відреагував вже не міністр, а особисто президент Еммануель Макрон. Du côté russe ont été en effet барок і менесон. Коментарі з російського боку були справді пафосними і погрозливими. Інакше кажучи, це просто смішно. Говорити, що за нападом у Москві може стояти Франція і що за цим стоять українці, це безглуздо. Це не відповідає дійсності. Але це маніпуляція інформацією і це є частиною методів ведення війни, які сьогодні використовує Росія. Ви повинні це усвідомлювати. Я не хочу коментувати тут те, що насправді не представляє інтересу.